отримане нове відео зброєння для нашої бригади. 12,7 крупнокаліберний кулемет, значить, системи Браунінг. Значить, приміняється для ураження живої сили противника. Приміняється для них такий вид боєприпаси. От вона, вряжена в лінту. Кулемет провірений вже роками, провірений багатьома війнами. І зараз буде служити для виконання завдань нашої бригади. Зараз проводиться спорядження кулемета. Воно дуже просте обслуговування. Все, кулемет готовий до використання. Бачимо, що боєприпаси для нього в наявності. Разом з кулеметом поставляється і боєкомплект, і кулемет. Все нове, в справному стані, ви можете побачити, що воно в ідеальному стані. Сьогодні привезли міномет 82-го калібру. От він. От він. Це міномет нашого українського виробництва. Значить, призначений для ураження живої сили противника, яка знаходиться на позиціях та в укриттях. Калібр 82 мм, дальність стрільби до 6 тисяч метрів. Значить, дуже простий в обслуговуванні. Ну і буде використовуватися активно для підсилення наших підрозділів. В частності, буде в кожному батальйоні мінометна батарея із 6 мінометів. Далі ми отримали зенітна пушка С-60. Значить, вона використовується для ураження як живої сили, так і повітряних цілей противника. Значить, дальність стрільби максимальна до 6 тисяч метрів. Це вона по живій силі противника використовується, до 5 тисяч метрів по повітряних цілях. Підрозділи, які вже використовують, дуже задоволені, задоволені цим видом зброї. Уразити і бронетранспортери, і БТР, БМП. Сила, значить, бачите, ствол довгий, 4 метри має ствол. Тобто при попаданні в бронеоб'єкт, відповідно, знешкодить його. Ну, в танк, я думаю, танк воно не візьме, але пошкодження може принести і зупинити, принаймні, його рух. Ну, на даний час вже у нас видані в підрозділи міномети американського виробництва, так само 82-го калібру. Також видані 762-й кулемети МГ-42, вже освоєні, вже з них проводились стрільби. Ну і також багато ручні протитанки і гранатомети різного виду, так само забезпечені на 100% тим видами озброєння. Особовий склад вже пройшов, так сказати, навчання, ну і проводив пуски з цих гранатометів.